Водіїв з вантажівками просять возити гуманітарну допомогу з Польщі. Для цього у області створять зелений коридор. Про це повідомив очільник Львівської ОДА Максим Козицький на своїй Facebook-сторінці. Потребують багато великогабаритного транспорту, який постійно курсуватиме між Польщею та Україною. Возитимуть речі першої необхідності і медикаменти. Республіка Польща організовує гуманітарний хаб з цілої Європи для допомоги українським воїнам та переселенцям.